Вітаю, шановні. Сьогодні хочу сходити на першого боса, подивитися, вийде, не вийде, потягну, не потягну. Я, в принципі, максимально підготувався, просто максимально. Так, поки він спить, я поклав його, щоб він менше, коротше, хотів їсти і пити. Так це працює. Так, я там поза кадром позбирав трохи ресів, побігав по локації на круги. Там такі приколи були. Зараз, якщо карта відкриється. Де? Здається, оця Нест Абадонет. Так, стривай, я виходив сюди. Здається, сюди. Так, так. Та, сюди, сюди. От тут там маленький такий данжик прикольний зроблений, який треба показувати. А де мені взагалі бос? Куди мені аж? Основний квест. Так, стривай, це робити фотографії. Ні, фотографії. Оцей. Welcome back. Войдіть в Ріфт, ну тобто в інший світ, в моноліті, Great and Defeat the Great One. Великий, коротше. Ага. А ти в мене де? 1.4, е. 1.4. Стривай. Моноліт. Сюди мені. Блін. Ну, бігти далекувато трошки. Хоча, а це що? Дайтон Госпітал, там ще попутньо. Ну, можна забігти... Дайтон Госпітал забрати на... Ну, як забрати? Побалакати. Давайте сюди, потім туди. Сьогодні буде така квестова серія. Отут прикольний данжик, я може покажу, якщо вийду. Так. Давайте, якраз ніч, добігу, буде день, нормально. Так, треба поїсти, поп... Тихо, не сіпайся так. Не лякай мене. Де моя їжа? Я крафтив, де моя їжа? А, на печі. Так, давай. Давай це, давай це. Все забираю. Так, попити, поїсти. Хаваємо. Так, це вже мінус 40 одразу. Це поки що, щоб бахнути. Чи притримати. Гідрація. Давай, один я одразу. Це я притримаю. У мене ще є такі таблетки. Хілки в мене є. Перемотатися чим є. І швидка активація теж є. Коктейлі Молотова є. Димові я не брав. Я не знаю, як вони працювати на мобів. Може на них не реагують, а може реагують. Коротше, так. По патрикам я собі накрафтив приблизно... 3336 патронів на автоматик. Ось. Коротше, поставляв, які моди в мене були. Пістоль вставив, коротше, в автомат. Ні, в автомат нема. В одяг там парочку штук додавив, коротше. Ну, коротше. І повдягав 10-го рівня шмотки, які зміг зробити. Просто деякі я не зміг зробити. Там треба ресурс, яких в мене нема, тому що в мене не пробитий. Де? Ось цей чувак. Так, оце перше, ну, початкове. А ось бос. І мені його треба зараз піти вбити. Тоді в мене відкриється ця вся діляночка. Я зможу відкрити нові крафти і нове виробництво. І тоді вже нормально собі підкачатися. Я поки тут бігав, коротше, лутався, збирав реси, я став... 10-м рівнем. 10-й левел. Давай, я хотів подивитися. Гір. У мене хпшки 2163. Так. Це захист від якоїсь хіроти. Псі інтенсив 69. Угу. Ну, хай буде. Наче готовий бігти. Так,
Вже майже 4 ранку. Листа прислали. Так. Делік. Та-та-там. Тобі нагорода, енергія. Regeneration Elixir. Опа, давай, якраз на боса нормально буде. Забрати. Чудово. Просто чудово. Тут я забрав. О, дуал фьюрі дали. Нормально. Блін. Може взяти його замість пістоля. Це що таке? Delight you sanity. Більше ага. Коротше, на мене менше цей впливає на мій мозок. Хірота всяка, так, вимати. Не просаджуй мені так по розуму. Так, я ж забрав, я маю надію, я ж забрав. Gear blueprint. О, стривай, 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 стривай. Та-та-та-там, каністри не вигрузив. Їжа. Я знаходив отаку штуку. Це типу креслення, так розумію, ну. Імпресіонізм. Я що? Що? Картинки? Треба. Так, давай замість... А, він 304 ввалює. Тоді я не хочу. Дробаш. Я тоді не хочу дробаш. Так, по-перше, скинути. Що в мене там було? Так, сюди в мене патрони. Ага. Тут нема нічого скинути сюди. Наче ні. Це моє зі мною. Так, це на патрики. Не одяг, мені дали креслення. Покажи. Блін, не сюди. А де моя зброя? А, там. Так. Автоматик. А де? А де? Це не рахується. Не зрозумів. Так, ні, я забрав баночка тут, тобто і зброя теж мала бути додана. Ну як це так? Блупринти. Усьо вона. А що не так? А, це тільки один? Треба зіб... Чи що? Заблоковано. Розблокувати. Вон як, ти збираєш креслення. 60 креслень на нього. 60-60 фрагментів, щоб... Капець, тобто тут є зброя, щоб по грейдам. О, я не подивився. Ой-ой-ой, РПГ. Жесть яка. Трива, що таке фус? Ага. І бонуси на неї впливають. 56 на 6 дамах. Ага. 180. Ну, пістоль краще буде. Пістоль буде краще. Угу. Пістоль краще. Хоча, може, вблизі якось він... Ну, я не знаю, я не хочу. Шотгани я не хочу такі. Вони в маленьких іграх нормально зроблені. Так, що в мене по ресах? Так, давай сюди. Нічого. А де моє? А, ось воно. Паливо. Так. Скинься туди. Наче нічого більш не забув. Окей. О, дощик пішов. Коротше, тут прикол. Я поставив цю штуку, яка дощ збирає. О. Понабиралася, от показую, в прогресі. Ну, в операції, коротше, працює. І он тик-тик-тик-тик-тик-тик. Я просто підходжу, забираю. А тут цей от накопичувач. Давай сюди, хай буде. Я потім.
віднесу. Так. Комплект Джорні. Ага, я там якесь додаткове. Що в машині? Покажи. О, ще є. Окей. Ну, машинки треба лутати, тут буває дуже корисні речі випадають. Так. Відкривай. Шикарно, просто шикарно. Так. Я туди телепортнутися ніяк, щоб не бігти. Просто ліньки. Ой, та там ж є цей. Полетіли. Сенс. Що? Enable to teleport. Як це? Може я від дома дарма відійшов? Можу я, якщо я прямо з дому? Я пам'ятаю, що телепортувався сюди. А чого? Неможливо. А чого? Я ж міг. Ні. Що за фігня? З якого переляку? Блін, ну я ж телепортувався. Це вже було. Це якось дивно. Ну тут недалеко, в принципі, я тоді біжу. Просто так було б швидше. Трішечки. О, може заодно покажу цей прикол. Так, стривай, де тут у вас? Ага, багажник. Будемо вважати, що я побіг показувати вам. Давай сюди. Оце місце. Так, пити. Мені цікаво, що воно, ото, де в мене вода, їжа, там червоним. Тобто я от не бігу. Можливо, це ну, більше споживає. Ну, тобто, якщо я не бігу, він нормально себе типу чухає, каже, і менше хоче пити, пересихає горло. Можливо, так. До речі, прикол читав на сайті розробників, коротше, в них... Вони писали, що хотіли ввести систему типу ожиріння. Типу, ти, якщо ти мало рухаєшся, коротше, там нічого не робиш, тоді твій персонаж починає, коротше, пухнути, такий пухляш стає. Ну і навпаки, коли багато, то ти в нормальній формі, коротше, такий спортивній. Не знаю, зробили, не зробили, ну ідея в них така була. Так. Майже добіг. Це ж сюди? Ні, стриває. А куди я побіг? Це не ця локація? Серйозно? Ну ладно. Просто там була така прикольна. Коротше, розказую. Я підходжу, там такий будиночок. Типу автостоянка перед ним. Ну, зомбі там, муйомбі оці ходять. Коротше, і там на дворі велика така от шахова дошка намальована прямо на землі. Я шарився, коротше. А потім... Ого, там будинок, гляну туди. Коротше, заліз на цей. Я тут не заліз. Блін. Заліз на дах. А на даху, коротше... О, тут можна пройти. Якраз навпростець. Лісами, горами, полями. Заліз на дах. На даху намальована точно така ж дошка велика, шахмата, на весь дах. І там, коротше, стоять фігури. Так, тихо, що таке, що це? А, я ж перейшов в іншу локацію, точно. Коротше, і там стоять фігури. Я підходжу до однієї, натискаю, коротше, активується данж. Коротше, мене закидує копію цієї локації, тільки ти маєш ходити, там розставлена якась партія, коротше, типу, ну, шахова. Кілька фігур, і там треба за кількість ходів зробити шах і мат. Я колупав, але в мене шахматист, як я не знаю хто. Якийсь фізик-ядерщик приблизно.
Тому я там десь півгодини пошарився, пробував різні комбінації пристрибні. І вийшов звідти. Нагороду не отримав. Ось так. Тут прикольні, кажу, ну я кажу, тут постійно якісь на карті відбуваються активності, щось відбувається. Я потім з цього данжу біг назад, в мене біля дома на холмі, кажу, з'явилася, типу, а-ля НЛО, щось такого. Ну, не НЛО, типу, там, хтось, може, пам'ятає, там, в першій, це здається, ні, в другій чи третій серії, де я лутався на ближайшій території, де автобус ще показував. Коротше, так от на деревах висіли такі шари кольорові. Я підбіг, коротше, а в мене такі заспойлили, ну, прямо заспавнились біля хати, коротше. Я підбігаю, там така, як туманчик під нею, луч з них вниз лупашить. І там якась фігня лежить. І навколо ці от ходять в тумані, от ті зомбаки, коротше. Якщо їх прибиваєш за швидко, за якийсь час, луч зникає, коротше, він випалює, типу, фіговіну, яка лежить на землі. І там контейнер, коротше, прикольний лежить, там з таким, з лутом шикарним. Було прикольно. Вона сама по собі десь по карті з'являється. А ще я бачив у одного чувака, коротше, він там грав. Там, якщо пам'ятаєте, я хотів телепортнутися, отаке око було червоне, коротше. Опа, там щось відбувається. Коротше, червоне око по карті. І там такий дискошар здоровий висить в повітрі. І можна почекати, там якийсь івент починається, тільки там треба час якийсь чекати, я не знаю. Я не бігав, а чувак не став чекати і побіг далі. Було б цікаво подивитися. Так, а що там? Там раптом не та антена? Ти не антена? Ні. Просто я згадав того боса першого. Так, зомбаки. Мені туди, 300 метрів. Вже поряд. Тик. Ага, ще є територія. Хтось тут живе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Ноги не ламай. Краще не падати. Маю надію, я боса сам вивалю першого. Ну, цього, який тут в данжі буде. В моноліті цьому. Моноліт. Сталкер. Моноліт біжить. Так. О, там ціле місто. Мені туди до боса, а сюди до цього. Так, я тут злізу. Маю злізти. Давай, акуратненько. Бережемо ноги і зуби. О, автобус. Тривай по дорозі. Сюди. Чи я не добіг тоді? Так. Залізти в автобус не завадило, там теж лутецький прикольний в чемоданчику в ньому лежить. Та він же поїхав. За ним ганятися я не буду. Ого, він понаставляв. Нащо ті стуки води? Якщо я завалю боса, мені дадуть байк, ну, зробити собі. Так. Тут зомбі прямо біля хат ходять. Прикольно. Народ побудувався тут. Так. Чувак десь тут, каже. О, заагрився. Хто? Хто на мене заагрився? Ніфіга собі в мене пінг. Якщо ви бачите, от верхній куточок. Правий, правий верхній. Там щойно було 220 з хером, коротше. Аж почервоніло. Там, коротше, зелений добре, жовтий, ну, тут зараз я наведу, от, жовтий більш-менш, зелений, ну, чим менше числення, тим краще. А там було аж червоне 220 з чимось. А, це вмерли ці. Хтось автобуса, коротше, викликав. Блін. Ну, по будинках бігати, лутатися, це ще той прикол. І возик стоїть. Сучасність і возик. Так, я усе візьму.
Це мені до колекції. Чувак тут якийсь. Блін, я за тебе не можу взяти халяву. Так. О, ця мені штука треба, що я тебе підібрав. Ти хто? Паулі. О, дякуючи Богу. Дочекався. Ага. Потрібна поміч. Допомогти. Що трапилось? Мій братник Кайла. Тра-та-там. Ублюдки із культа великого. Ми там щось того, но... Преті Бет каже. Е! Проліснули. Кайла покинутиме в госпіталі. Знайшла якісь медикаменти. Вона не повернулась назад. Пішла, мабуть, шукати медикаменти. Угу. Можеш допомогти? Ти не звідси? Яка різниця? Thank you. Я можу тобі допомогти. Угу. Я такий, я можу. Так, каже, перевірте ті точки. Блін, ну серйозно. Ну я... Ух ти, як тут ярко після хімнатки тієї. Так, зомбоїди. Опа. Це я візьму. Лутатися треба. О, хорош. Ресики, це дуже добре. Так, тут нічого більш нема. Я тут ще знаходив прикол. Коротше, заліз в якусь кімнатку. Там, типу, а-ля було вбивство. А, ну, я так розумію, бо там тіла валялися, коротше. І там прикол був такий, типу, дошка з розслідуваннями. Типу, ну, як вони тут в детективах малюють, типу, фотокартки там, стрілочки, ниточки, коротше, це... Бля, блін, ну це локація, я розумію. Ти що, ти що? Зомбіки ходять. Ну, вони такі дуже пасивні, насправді. Туди зайти можна. Я не хочу, бо я, якщо підеш оте шаритись, все, то... Мінус життя одразу просто. Капець. Медикал. Мені сюди. Там зомбіки. А тут що? Яка штука велика. Так, сюди, каже. А чого там якір намальован? Що таке якір? Не показано. Так, до речі, тут можна зброю накручувати. На автомат точно так же. Короче, любу вогнепальну. Готов. Але жре енергію. Ну, тут жовта полосочка внизу. Оце вона хавається. А можна не накручувати, він так валить нормально. Машинки тут що? Можна юзати? Всі не можна. Блін, на такого покататися б. Я вже, до речі, бачив фуру, яка, короче, перевозить будинок. Прикольно так виглядає. Тут оце з освітленням трохи в них проблемка, короче. Там тіні оті незрозумілі з'являються. Ну це таке, пофіксять, короче. Бета-тести ж таки. Ну реально я прийшов в госпіталь, де зомбіки, і там когось шукаю. Хто? Хто тут? А, вибачте. Ох, хорошо відлетів. Медсестра. А, вони лізуть. Давай, лутай. Так, є ще? Деякі локації, як ото ж розказував про шахову дошку, там взагалі можна було так от дивитися, а у тебе так от ліс мерехтить аж, коротше. Відно, локація на локацію наклали, а вони не оптимізували її трохи. Воно відрикошетило стелю від його черепа? Серйозно? Так, давай автомат, ну його нафіг. Так, тут ще один поки що. Вже не один. Що топає? Що топає?
Що там топає? Щось велике. Ага, ти. Загрися на звук. Отакий чувак, зомбік, в мене пулька в пістолі. Я взагалі, тоді прозрив. Блін, звідки ви лізете, а? Я ж так не зайду. Мені страшно. Я сикливий, я боюся цих хорорів, зомбіків, короче. Всяких отих чудовиськ. Я буду лахати, якщо що. Ну, ти столь краще валю. Тихо, валимо. Де він в'яков? Блін, це ще освітлення туди-сюди стрибає. А, вон ти де. Пацієнт. Опа. Тихо, валимо. Паучки. Капець. Дайте мені зайти, а, ну серйозно. Гля, як розкорячилась. Балеріна й була колись. Хе. Ножку тягне. Заігрує. Що там за шум такий страшний? Так, всього тут є зомби валів, там нема нікого. Тут хтось є. Просто щоб не повалили на мене, як не знаю, як ото фільма про зомбаків. Що там так шумить, я не розумію. Так, давай лутати, поки нема цих. Тут показано, в кімнаті. Блін, вони там кричать десь так стрьомно. Last of Us якийсь. Тихо. Якщо затиснуть, буде боляче. Та відкривай давай же. Та відкрив... Ти знущаєшся? О. Так, пішли далі. Зверху два ящичка. Треба підійматися. Ну тут я вивалив цих. Тут нема. Тут нема. У вікно не вискочиш. Не можна розбити. Тривай. Забирай. Мене підх може вбити. Там нікого нема. 47 метрів, каже. Тут ще, коли заходиш на локацію, показують завдання. Вбити там, зробити, знайти. Коротше, от бачите, у мене зліва зверху. Так. Так, забирай. Та що там так шумить? Ага, ага. Погаси ліхтарик. Отримай бонус. Блін, я краще по вулиці, мені не так стр... Туди? Я не там зайшов. Ну там гуляє хтось. А я не проб'ю. А-а. Блін. Ага, тут контейнер.
Как, блин, кинь его нафиг. Так. О! Стардаст это добрый. Ай! Да блин! Подлюка такая, звідки ты взялся? Звідки вони лізуть? Так. Там можна не лякати, серйозно, ну стрьомно ж. Тривай. Похавати. Давай це попити. І оцю штучку, щоб зняти психічний стрес. Блін. Не туди пішов чи що? Там ж можна десь зайти. Давай так. Буде швидше. А, це від гелікоптера. Десь впав. Вони там всередині так... О! Блін. Пішов нафіг. Ой, зараз, блін. Так, щоб, не дай Боже. Ай! Хто? Подлюка мала. Кусила. Все? Ага, все, каже. О, хорош! Красиво було. Хто там? Щоб вони мене просто не затисли потім. Тут все. Пінгує, пінгує трошечки. Блін, стрьомно програти через те, що в тебе там десь залипне через пінг. Вау! Та, блін, приляканий. Ще один. Пауки кумарять, вони... Їх погано видно. Прикольно зроблено. Локації, ти що, просто кайф. Я не знаю, я коли лутався, бігав. Я просто кайфував від того, що тут купа маленьких деталей таких прикольно зроблених. Тупо, ну реально, шикардос. Так, стривай. Тут більше нічого нема. Бо тут є додаткові якісь приколи. Опа. Аптечечку треба брати. Бо мені ще до крафту нормальних аптечок трошки далекувато. Дец супреме. Ех, жіночка. Так, я візьму. Що це таке? Куди? Сенсі? Де я? У мене якесь китайське завдання висить. А де я? Мене кинула... Та ладно, мене в паралельний світ кинуло. О, аж попускає. This is different. Yeah, it's much cleaner. Almost like a normal working hospital. We should get out of here. Let's try retracing our steps. Так. 7,3 кілометра, ви серйозно? Мене телепортнуло, короче, в паралельний світ. Треба звідси вибратись. Ані карти, нічого нема. Ноу смокінг, каже. Так. А куди? That might not be so easy. Something's affecting this place. Оце я пішов.
на квестик до босса. Схоже, до босса я не доберуся. Ексіт каже. Не так легко буде. Холстер Weapon, а не те. V, tell me you saw that too. The wheelchair? Yeah, I saw it. Looks like we've got... Well, let's find this thing and change its mind. Що-що? Опа. Бачили? Поїхала коляска. Б2, вартість репортса. Ага. Схоже про тих, хто тут лікувався. Так. Я по колу пройшов? Ну, вона зачиняється там. А ну. Так. Тихо. 23. 23. Це має щось значити. Схоже, я вляпався в якийсь квест. Так. Тут нічого такого нема, ніяких підказок. Ти у нас? 22. А мені куди? Ти у нас який? 21. Тобто я бігу на вихід. Чи що? Я не розумію, що мені треба. Там по-китайськи написано. Я не знаю, що мені робити. Жесть яка. Давай пробігу. Так. Це який? 17-й. Давай ще парочку. Scheduled for discharge. Hospital ward. Dates. Дати, каже, дати. Що з датами? Тихо, телефон. Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Scheduled for discharge. Hospital ward. Dates. Ну. Нащо ти її перебив, блін? Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Дата 15. А закрити рота свого. Hospital ward. Dates. 16-те. Який місяць? А, місяця нема, тобто мені тільки знайти дату. Я в 16-й. Оце 15-та. Так. Далі. Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Б2, ward 703. Тривай ще раз. Hospital ward. Та закрити рота свого, дай. Наш він її перебиває постійно. 703. Б2, 703. А де Б2? Як зрозуміти? This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Hello. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Я все перебиваю її. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Scheduled for discharge. Hospital ward. Dates. Hello. This is a patient in bed 2, ward 703. Will be ready for discharge when their health indicates. Scheduled for discharge. Hospital ward. Якщо бігти в цю сторону, тупик. Так. Стривай. Ні, не випускає. Що тут? Може якусь
Активувати треба. Назад. Ні. Дзвонити. Стривай, ти у нас... Я вже боюсь дзвонити. Що-що? Дев'ятий місяць. 9.15. Побалакати? Hello, nurse's station. Is this the patient in bed 2, ward 703? Your test results have returned, and you're now ready to go home. Please wait a moment for your discharge to be approved. Там вихід? Серйозно? Можна вийти? Взяти... Так, і що? А, блін! Дайте пройти! Жесть яка! Хто тут? А який? Так. Ох ти ж! Де? Вони з-під землі вилізають. Так нечесно. Ой-ой-ой. Ух, капець, та довго грузило, що я розслабився, і тут на тобі. О, чувак повзає. Прибіг. Де ти раніше був? Страшно? Капець якийсь. Іди, іди, проходи квест. Все, я не хочу. Так. Перезарядочка. Капець, налякали. Ще так притупо появлялися, а тупо... Я на розслабоні сиджу, тому що загрузка була довга. Мене запускає сюди. І вони з'являються прямо в мене в упор. Я такий, а що? Тут там вявкає. Підмотайся. Ні, не лікує. А так. Так, в мене є. Дай, ну відкрий. Давай, це. Грибочки. І це давай. І ще одно. І давай ще одно. На мозок нормально повпливало. Так. Це не треба. До чувака сходити. Так, тра-та-там. Старі нотатки. Сказати Паулю. Bring medicine to Paul. Знайти містичний я не знайшов. Знищити елітного ворога не знищив. Вбив звичайних. Знайти зброю або ящик. І мені страшно чіпати знову. Я не хочу туди. Так, колекцію назбирав якусь. Ну, пістоль крутий, що не кажи. Там хтось вякає. Знизу ходять. А більше ніде нема?
Капець. От мене тут пінгує, блін. Треба звідси виходити. Там затисло. О, повзе. Та ну ні, тільки не це. Треба звідси вибиратися. Вони тут усюди. Їхні люди всюди. Так, а на горі нема? Є. Два. Опа, що то було? Ай! Та ну, ні, ну, тільки не зараз. Так. Ну ти серйозно? Я забуваю, що тут інакше працює, короче. Ну бий. Тут хілки, ну, короче, клавіші не від одного до цього, а далі. Капець якийсь. Незвично просто трошки. Так. Де воно було? Це і там, тривай. Це я заберу. Так, це ще вище етажом. Жесть яка. Мене ще й підлагує тут з цим пінгом. Давай заберу. Де я? Тут там щось кричить страшне. О, бачите шарик? Там дискотека. Серйозно кажу. Це теж розказував. Тут ще один. А як мені туди потрапити? Ти куди? Ти чого виліз? Нормально. Так. Як мені туди потрапити? Гелікоптер? Йоханий бабай, це локації тут люди робили. Де він? Там. Як туди пролізти? Десь має бути прохід. Щось страшне відбувається. Так. Пролом сюди веде. Ой, мені це не подобається. Ой, не подобається. Так, тихо. 140 пінг. Іде, каже. Куди ти? Тихо, я злякався. Давай. А той на горі, блін, да ви серйозно. Ну так-то я можу лахнути звідси. Ну хоч такий варіант є. Капець. Паук! Паук! Стих! Стих! Ні, не встиг. Та ти задубав! Тікай! Поки розмахнеться оце. Так, о! Знайшов. Ну, не те, що прям щось цікаве. Але мені треба. Так, сюди не пройти. На криші, каже, десь ще один був.
Ой, боже мій, як добре, тут можна і що... Ти що там таке? Оп! Ми так не домовлялися. Визивайте екзорциста. Що за зонтики? Ой-ой-ой! Ні-ні-ні, я пішов. Ох, ніхіра собі. Вали нафіг звідти. Це що за прикол? Це все, я зрозумів. Я пішов. Бувайте. Я це зрозумів. Та яка жесть там. Я відчуваю загрозу. Вон вона. Ай, блін. Де ти взялась? А вона сама ніяк не появилась, ні? То зомбі звичайний. Все, я пішов, я не хочу. Там якийсь полтергейст. Я навіть прицілитись не можу, у мене так не підіймається висока пістоль. Бувайте, чуваки. За мною прикольно. Це був елітний бос. Ну, не бос, а елітний моб, коротше, десь там. Звіздець якийсь. Хай відагриться, інакше вона мені покою не дасть там, в цьому будинку. Так, тут тихо. Оце я добіг. Текстури не під'їхали навіть. Так. Це? Нікого? Кажи, що нікого нема. 189 пінг. Ой! Нема, каже. Ага. І пішов. Пауль, це ти був? О, бігає. Протал. І вони ще не підсвічуються ніяк, просто от... Бачиш фігурку? Чувак, ти як? Я сходив. Блін, налякав! Нащо так підходити? Хоч ліхтарик включай. Капець, чувак інший підбіг. Я думав, зомбі зараз мене захерачить. Короче, я йому сказав, що я її не знайшов, хоча там валялася. Ну і щось я йому приніс, схоже, таки. Дякую за допомогу. О, нагороду. Фу, блін. Той чувак, який схоже бігав туди теж, короче. Прибіг сюди, поки я там досліджував. О, жесть. Так, автомат заряджений, це заряджене. А дискотека ще там? А ну, покажи мені карту. Тут. Ага, далеко. Блін, ну я не хочу туди. От тепер можна телепортуватись. А, сюди можна, а сюди... А сюди нікуди не можна. Дуже цікаво. А на базу? На базу можна. А до телепортів я не можу. Це якось пов'язано з квестом? Блін. Ну та тітка цікава, що там на горі зонтиками. Ну як вона так шух-шух різко так зарухалася, почала мені накидуватися. Ще й ті падлюки літаючі додалися.
Так. Ну тут хоча б пінг нормальний, а то там 189. Зомбики. Вон там, кипишує. Піу, підлетів. Чпоньк. Я не хочу тут. Ну що і вночі туди йти? Я не хочу туди вночі йти. Ви що? Я боюсь. Там ця тварь, яка підривається самостійно. Ти диви яка. Щось з неї випало там. Шов один до боса, каже. Тут моляться, не будемо заважати, віруючи, всі діла. А що вони мені не відстане тепер, ні? Оце завдання там залишилося. Дейтон Госпітал. Блін, і що мені йти виконувати його? Ой, блін. Я туди збирався. Ну, блін. Давай. Доробити вже, щоб не було. Так. Там ліхтарики блукають. Тик. Хай ходи. На, подача. З ноги з розгону. Нормально. Так, вже не так страшно. А, там чувак. Іди нафиг. Так, стривай, я на тебе натисну. З переляку. Там чувак всередині. Ось такий. А, гаситься. Хаває сидить, ти диви на нього. Ну, вдвох не так страшно. Я вам так скажу. А воно не активується. Ай! Що це було? Ні, ніяк. І жінка зникла. А квест не зникає. Слухайте, пішли? А не нафіка. Серйозно. До боса я вже не піду, я зрозумів. Так, сюди не можна. А спавнитись нечесно. Та там літає зонтиками. О! Ось вона де застрягла. Ай, мене ззаду гризуть. Мразі. Отримай своє. Диви яка. Та давай же. Вона зараз так лигає. Ой-ой-ой. Та, блін, ну ще б не лагати, але взагалі було б добре. А, це та фігня там. Своїм ліхтариком мене замедляло. Гля, скільки їх поналазило.
Та ну блін, ну... Нон-таргет — це ще такий той прикол. Та звідки ж ви лізете, а? Ви вже задовбали, серйозно. Всіх перебивав, вони з'являлися. Все? Опа, у мене... Ой-ой-ой, оце зонтик. Це що таке? Капець, як же ви мене припарили, серйозно. Так. Давай, підмотаємось трошки. Попити водички. Що у вас тут? Ага, це я до неї проходив так. А що в тебе? Енергія. Матеріали. Ага. Так, піднятися нагору. Ні, туди не можна було. Стривай. А як я підіймався, а? Через цей? Точно. Точно, точно. І зависли. Підвисли. Дякую. Капець якийсь. 293 пінг. Шикарно. Сорок. Вже краще. На 140 можна грати. Готов. Так. А ось і контейнер. А ну. Бласуїд. Ох, нічого, крута броня якась. Оце містичний контейнер. Я виконав. Я виконав майже всі завдання тут. Так. Фух. Це жесть. Як мені цей прибрати, а? Воно мене кумарить. Де він? Welcome back. Це цей. Побалакати. Він не зникає. Що за фігня? Ну може потім, якщо перезайду, зникне. Так, треба звідси вибиратися. О, вже лізе, диви. Теж лутатись. Що ти? Я перший прийшов. Звідки вони тут сюди? Прямо пхнуть і пхнуть. О-о-о-о! О, йому теж второчало. Це прикольно, що в них Friendly Fire є. Хто тут? Що на мене там наводилось? Треба звідси тікати. Бо мене тут шатають. Звідки вони прибігли? Так, тут я. Ага. Опа, знизу. А, це той там. Я не залутав його. Так. Капець, зайшов в данжик один. Куди мене не пускало там ніде, здається. Це на вулицю? Може тут через низ? Може сюди? Гараж. А це що таке? Та блін. А, розшукується.
кожному пряхе. На. Опа, у ворот. Не речи на мене. Готов? Тих-тих, спокійно, все вже, шатав. Все позабирав. Давай, і це теж. Ну. Та ну, не пінгуй, не пінгуй, спокійно. Все нормально. Що у вас тут? І світанок. О, контейнерочок, опа. Так. Там ліхтарик шукає когось. Ага, туди заглядає, стривай. Готов. Усього-то ділов. Так, що у вас? Тут нічого. Парковочка пуста. Ага, і вихід. Я один не знайшов. Десь він там. Вон там. Та звідки ти взявся? Ну ти серйозно. Штовхнув і ударив. Прикольно, розбігся так ще. Так. Де ти? Я ж тебе бачив. Іди сюди. На. Такий подумав. Тебе шукав? Ні, не його. Не його. Знак якийсь. Да блін, а. Один контейнер не знайшов. А де? А прикольно зробили, типу, машина. Ліхтар один працює. І направлений, коротше, на вхід. І там темно. Вночі приходиш, такий, воу, хорор, коротше. Блін. Це такий маленький данжик. На локації прямо. Світло горить. Фух. Все, можна звідси бігти. Капець. Один не дофармив, ну нічого. Десь там не знайшов контейнер. Мені треба нагору. Тик. Все, вийшов з локації, зникло завдання. Виконати камера, зробіть картинку. Волка, крокодила, а що таке дір? Що таке дір? Вовк, або крокодила, або ще якусь потвору. Я тут підіймусь. Прохід сюди, оббігати, ого. Блін, оббігати. Так. Пінг 248, аж червоний був. 130, хе, нормально. Так, стривай. А де я тут дивився, пробігти можна було? Ага, я прямо дивлюся. Так. Сюди. Сюди. Тут скелі. Туди, мабуть. Нагору туди. Гля, яка тут. Під скелою можна жити.
Что так ярко-то? Туды. Тут, короче, такий під скелою простір є. Карстові печери, можна жити. Забавно. Так. Ну та що ти там лагаєш? Ну йоханиба. Ну чиста територія, нічого нема, він лагає. Скільки? Тисяча! Пінг тисяча був! Охереть! Я в шоці. Дорога редакція. Так, ну на босі немає такого бути, там окрема локація буде, там зайвого нічого нема. Тисяча пінг, ну блін, це жорстко. Ти шо, ти шо? Вже восьма ранку у них. В грі, не в реальності. Слава Богу. Так. Хоч день. Так. Нормально, нормально. 130. О, ну не касарик. Це добре. Бо з пінгом в тисячу багато не навоюєш. 160. Від локації до локації. 140. 2 метри пройшов, змінилося. Так. Зомбі нема, хтось пробігся. Схоже, народ гуляє тут часто. Так. Ну, на 140-130 нормально, в принципі, грати можна. Ага, он чувак бігає. Лутається. Ще вон один бігає. Ну тут народу багато. Ще, та тут людей. Почалося пінгування, давай. Касарь. 3.9 вверху. 150, окей, тепер можна бігти. Я просто стояв, чекав, коли воно зникне. 140. Так, ну ми ще бігти можемо, нормально. Stardust Pollution якийсь. О, та тут народу гасає. Та ну починається. О. Це? Що за темрява? Так. О! Іди звідси. Тебе нафіг. Тими чемоданами. Ліхтарями. Мені туди на боса. Я піду стану біля портала. Та ну блін, ну ви серйозно, ну припиняйте вже пінгувати. До цього такого не було. Прямо от сьогодні прям щось. О. Телепорт, ти чого не працюєш? Ну. А так можна. Тепер можна. Я маю надію, вони не переробили систему телепорту, що треба до них добігти і потім тільки туди телепортуватися. Бо можна було просто з локації прихиску і все. Це буде жорстко, якщо добігати до телепорту. Хоча, ну, в принципі, логічно. Добіг, телепортувався, але, блін, ну це жорсткувато з попереднім варіантом. Я, мабуть, тут залишусь. Так. На цьому. Я завершу серію. Було цікаво. Лячно. О, краник майже зламаний. Що ж,
Підемо до боса, наступні серії. Цієї серії не вийшло. Що ж, дякую за перегляд, забігайте ще, подивимось, що там далі. Бувайте!